Я вирішила зробити челендж у The Sims 4, почати свій перший летсплей, але не думала, що все складеться саме так. Я тільки починаю знімати такі відео, але мені дуже захотілося щось більш сюжетне, ніж просто летсплей, тому я пошукала челенджі і знайшла містичне материнство виклик окультної династії. Цей челендж одразу захопив моє серденько, бо я в цілому дуже люблю містику, особливо вампірів. І ідея почати викладати відео на YouTube саме з цього челенджу здалася мені просто чудовою. Отож, на фоні ви бачите засновницю нашої династії. Її звати Одрі Феллінгтон, і вона дуже-дуже хотіла сім'ю. Але щось йшло не так, тому що з ким би вона не заводила стосунки, з ким би вона не намагалася побудувати якусь сім'ю, все ніяк не виходило. І вона дуже хотіла нормальне життя. В неї була ціль створити сім'ю, щоб була стабільність, нормальність, але була одна проблемка. Її абсолютно ніколи не тягнуло до нормальних людей. Чому з нею сталося саме так, я досі не знаю. Можливо, це її характер, а можливо, вона забагато читала книжок. Або просто хотіла бути белою сутінок. Зрозуміла вона свою проблему лише тоді, коли вперше їй зустрівся окультний персонаж. І тоді всередині Одрі все затрепетало від захвату. І вона зрозуміла, ось що мені не вистачало. І в її чарівній голіванці виникла ідея, а чому б мені не створити сім'ю з різних окультних істот. Так, для цього не буде одного ідеального партнера, який би давав їй те в стосунках, чого би вона хотіла. Але задавши собі дуже чесне питання, чи потрібен їй чоловік, чи діти, вона все-таки вибрала друге. І зрозуміла, що різновид її дітей, як би це грубо не звучало, для неї більш важливіший, ніж стабільність з якимсь одним певним чоловіком. Ну або вовком, або привидом, або вампіром. Це вже на її розсуд. Тому в її голові склався доволі чіткий і зрозумілий план, який вона записала в свій красивенький фіолетовий щоденничок. А план був в тому, щоб не просто народити дітей від, наприклад, вампіра чи вовкулаки, а ще й щоб дитина була тої статі, яку вона записала собі в той щоденничок. Від вовкулаки вона хоче сина. І якщо раптом першою народиться дівчинка від нього, вона буде народжувати до тих пір, поки не народиться хлопчик. І тільки тоді вона візьметься за його виховання і розвиватиме ті навички, які вона йому придумала. Від вампіра вона хоче дівчинку. І по тій же схемі, якщо перший народиться хлопчик, вона народжуватиме від вампіра до тих пір, поки не народиться дівчинка. Звучить доволі дивно, чи не так? Але і наша Одрі не з самих нормальних людей. Отож, давайте разом з вами поринемо в її історію. Як ви могли помітити на фоні відео, я дуже довго підбирала їй волосся. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що я вважаю волосся одним із найголовніших моментів у Sims. Якщо мені не подобається волосся персонажа, я за нього не гратиму. Одяг теж відіграє доволі важливу роль, але волосся на першому місці. Мені дуже хотілося зробити Одрі максимально витонченою, красивою, з ноткою пристрасті, романтичності, сексуальності. Тому я наділила її доволі зрозумілими рисами для цього челенджу. Ну і, звісно ж, не обійшла ті риси, які нам допоможуть охарактеризувати Одрі в цілому. Першу рису, яку я для неї обрала, це романтикиня. Що не говори, нам дуже важливо, аби вона мала саме цю рису, і за допомогою неї їй простіше було б знаходити собі чоловіків, заводити стосунки і потім народжувати дітей. Другою рисою для неї я обрала сім'янинка. Як на мене, саме ця риса і дає поштовх саме цій династії, тому що все-таки для неї головна сім'я, а сім'я в її розумінні – це її діти. Над останньою рисою я насправді доволі довго почесала собі голову. В мене була ідея зробити її снопкою, але в якийсь момент я вирішила, що вона в грі почне мені на все фукати і бекати, тому вирішила обрати більш адекватніший і більш підходящий для неї варіант. Перечитавши ще раз всі риси, останньою я вибрала Охайна. Все-таки багато дітей в одному домі – це доволі брудна історія. Перевернута вода, сік, молоко, каша на стелі.
Тому я думаю, що охайна – це найкращий варіант для неї. А життєва ціль нашої Одрі, звичайно ж, вдалий родовід. Спочатку я думала велика щаслива сім'я, але потім побачила вдалий родовід і мені здається, що це просто ідеально вписується в нашу картинку. Тому що підбирання хлопчика чи дівчинки від окультного персонажа, ну хіба це не підбирання родоводу? Тому, як на мене, тут попадання просто в яблучко. Також одразу я вибрала для неї орієнтацію і романтичні кордони. В мене була думка дати їй дозвіл народжувати дітей і від жінок, і заводити з ними стосунки, але потім я подумала, що, мабуть, для першого покоління буде більш правильно в нашій ситуації зробити все-таки дітей від чоловіків. А далі по проходженню ми вже будемо собі вирішувати. Насправді для мене це взагалі буде дуже цікавий досвід, тому що я ніколи не грала в династії. Моя перша династія, яку я потім вже в процесі хотіла зробити саме династією, пропала буквально тиждень до того, як я почала записувати летсплеї, тому що я вирішила перевстановити ще раз собі гру, всі доповнення, і таким чином вся моя гра злетіла, і всі мої сім'ї, всі мої персонажі просто видалились. І, я, можна сказати, почала з чистого листа. Але ми почнемо з вами цей шлях разом. Це якось навіть символічно, тому я трошечки посумую, але все одно ми з вами, я думаю, створимо не менш круту династію. І я щиро надіюсь, що вам сподобається і Одрі, і проходження, і те, як я взагалі буду вести летсплей, тому що, кажу, це, повторюсь, моє перше проходження, взагалі перше відео, ось це, що ви зараз дивитесь, це перше відео на каналі на тематику Sims 4, взагалі Sims, тому це доволі хвилююче. Я не так давно потрапила в спільноту, я в більшості випадків була сама, а потім я знайшла, що так багато людей дійсно грають в Sims 4, ведуть канали, виявляється їх так багато. І люди такі круті речі розповідають, показують, роблять такі класні летсплеї, проходять круті челенджі. І роблять це доволі активно, постійно. І я прям, я так надихнулася цим всім, що дістала з величезного, з запханого, чорт знає куди ящика з ідеєю теж знімати відео і почала. Бо мріяла я про це, мабуть, ще з 2012 року, як тільки дізналася, що взагалі така гра існує. Тоді ще, здається, був лише Sims 3, і я дуже хотіла його пограти, але в мене був старенький комп'ютер і він не тягнув. Тому Sims – це для мене якесь таке дуже глибокий, дуже такий чутливий спогад з дитинства, тому що я дуже багато дивилася летсплеїв, і це дійсно така велика частина мого життя, тому що я до цього поверталася постійно. І я ще раз дуже рада, що все-таки зможу робити навіть щось сама. Вийшов такий доволі ностальгічний кінець для цього відео, але я хочу наперед подякувати тим людям, які будуть дивитися цей летсплей і будуть підтримувати, будуть писати коментарі. І якщо раптом колись дійсно будуть люди, яким сподобається це все, які будуть стежити за цим летсплеєм, я хочу передати привіт з минулого і подякувати за те, що колись повірили в мене. Ну і щиро надіюсь, що я теж буду вірити в себе і продовжуватиму робити те, що мені подобається. А на цьому ми будемо з вами прощатися. Я ще раз дякую вам за перегляд. Дуже рада була вас познайомити з нашою Одрі Феллінгтон і зустрінемося ми з вами вже в першому проходженні челенджу.